стартових складів команд. У воротах номер 12 – Дмитро Непогодов, 4-й – Ігор Пердута, 19-й – Володимир Одарюк, 23-й – Бадим Сапай, 29-й – Дмитро Кравченко. І склад Волині. У воротах номер 1 – Артем Кичак, 47-й – Юрій Романюк, 38-й – Сергій Петров, 99-й – Анатолій Діденко, про якого ми вже говорили. Подача на ближнього. Удар відбувається. Одарюк пробивав. І не зміг, як слід, покласти корпус. Вже ловив його на виході, так би мовити. Рибинок через лівий фланг. Рибинок зміщується у центр, підпрацьовує і пробиває таки Рибинок. З нього розпочинається ося, можливо, дуже і дуже небезпечна атака. Удар по воротах Кичак. Спроба номер два, захисники. І вона в активі саме гостей. Кльобас дуже класно розібрався в ситуації. Ось з ударом не склалося. Не небезпечний момент, то натяк вони час від часу створюють. Рибинок навіс кутового на дальню стійку. Володіння м'ячем 59 на 41 на користь Волині. За ударами як в площину, так і за загальною кількістю все ж таки перед веде Ворскла. Таким був тайм перший. Ось цей квартет буде боротися за другий поверх. Рибинок навіс. Не встиг на дещицю, на мить не встиг на дальню стійку. Діденко м'яч підхоплює. Цікава, що не була ситуація. Давайте після атаки Ворскли про неї поговоримо. Рибинок розганяє її. Наступ своєї команди. Пробиває Рибинок. І стійка! І що? 1-0. 1-0. Абсолютно закономірний гол. Ніякого офсайду. Відзначається Одарюк. Перекриваючи зони, не змогли звузити простір, в який влучив Рибинок. І стійка після відскоку. Одарюк перший на м'ячі. І знову перехоплення поблизу штрафного майданчика. Вже у штрафному майданчику удар по воротах. Кичак забирає м'яч. З гострого кута пробував Зарічнюк, а не власник активних дій і швидких ніг. Прорив лівим флангом вже від Ворскли. Рибинок. Класна передача у центр. Удар Одарюка. Кичак парирує. Бік і таким чином не дозволив супернику зіграти на добування. Але виникають проблеми. Можливо, зараз. Мемешов у штрафному майданчику. Пробиває Мемешов. Непогодов м'яч забирає. Майже скористалася помилкою Ворскли на її ж половині поля під опічні Віталія Кварцяного. І знову невимушена помилка при передачі. А ось тут офсайду немає. Хльобас. Хльобас обходить одного захисника. Це Логінов. Хльобас у штрафному майданчику. Бере на себе. Ну, знову може бути небезпечно. Зарічнюк під себе прибирає. На дальню, навіть у центр, на Хльобаса. Не заважав ніхто. І на цьому теж слід акцентувати вашу увагу. Діденко, нічого собі! Спроба номер два буде, і ще один удар Діденка. Якби забив перший, це був би гол туру точно, а там хто знає. Ну, в класичних традиціях так пляжного футболу ще не зіграв Анатолій Діденко. Першим підкинув, другим пробив. Ну і як склався. Якщо говорити про антропометрію, насправді слід вміти, робити. Грає на Мемешева. Мемешев в оточенні трьох. Точно майже скидає. Герасимюк з м'ячем виходить на ударну позицію. Пробиває Герасимюк. Класний удар. Начебто влучив м'яч, на його думку, якого з гравців Ворскли. Динамічний епізод, мені здається, що все. Ох, яке перехоплення! Може бути дуже небезпечно, пробиває прямо в Кичака шипував. Вибороти м'яч для себе, скористатися помилкою, так? Вийти на позицію і, зрештою, пробити у голкіпера. Давайте переглянемо статистику сьогоднішньої зустрічі. Більш-менш рівна, якщо не брати до уваги удари в площину.